У волонтерському центрі Чорткова збирають гуманітарну допомогу для військових. Галина Дубцова принесла передачу для чоловіка. Жінка розповідає, зараз він на передовій. Мій чоловік військовослужбовець, він вже був на пенсії кілька років. Тільки почалась війна, з перших же днів наше ТРО. Зараз десь під Бахмутом, був поранений. Зараз після реабілітації знову там. Цей раз він просив відра, тазики, просто щоб постирати одяг. В них було, то самі розумієте. Крім того, там лампочки потрібно, якась клейонка, оця от прості оці рулони клейонки, їм постійно потрібно оці утеплювачі. Мар'яна Біловус прийшла, щоб передати все необхідне для батька. Він зараз у госпіталі. В бою він зазнав поранення, біля нього підірвався снаряд, його відкинуло, і йому всередині органи в нього поранення, і тому, що потрібно йому передати мобільний телефон, документи, деякі такі особисті речі, які потрібні нагально. Ну, але ще конкретної ситуації, що з ним і яка в нього, який його стан здоров'я, конкретно ми ще не знаємо, але на даний момент те, що терміново, ми передаємо. Петро Гевко волонтерить від початку війни. Чоловік розповідає, доправляє на передову посилки, які військовослужбовцям передають рідні, а також те, що потрібно бійцям. На сьогоднішній день є більш такими затребуваними буржуйки, зимова резина на всю техніку хлопцям, яку там будуть довозити нам ще. Генератори великі, маленькі хлопці просять дуже багато. Теплий одяг, тепле взуття, термобілизна зараз дуже потрібна, рукавиці. Шкарпетки, якась військова амуніція, певна кількість карематів, газових балончиків, адресні посилки. Кожному в руки, павербанки, ліки веземо так само по госпіталях, де вже є поранені бійці. Приєднався до волонтерської команди місцевий капелан Андрій Левкович. На схід до хлопців, щоб їх десь духовно підтримати, трошки поспілкуватися, перевести їм ті передачі, показати, що ми є з ними, ми їх підтримуємо. Міський голова Чорткова Володимир Шматько розповідає, везуть допомогу в частини, де служать бійці Чортківської тероборони та 44-ї артилерійської бригади Тернополя. В понеділок виїжджаємо, це буде Краматорськ, Слов'янськ, Бахмут, Константинівка, потім в середа це вже буде Запоріжжя, Покровське, Новомиколаївка, південь до всіх наших підрозділів. Також в понеділок ми відправляємо автомобіль, наш Чортківський фаховий медичний коледж купив, повнопривідний джип, укомплектований всіма необхідними речами. На Миколая, наше комунальне підприємство, освіта, освітяни, міська рада, колектив ярмаркували на площі і таким чином зібрали 198 тисяч гривень. Ми навіть той символічний прапор з автографами від наших дітей говорить те, що сьогодні не від малого до дорослого всі за одне, тому що любить свою землю, свою країну. Шестирічна Анастасія Іванків каже, принесла до волонтерського центру гроші, які збирала на іграшку. Я хочу, щоб закінчилася війна і щоб наші хлопці повернулися додому всі живими. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.